На війні я більш веселіший, мені більш, більш подобається, додому приїжджаю, я постійно засмучений. І щось, щось постійно не так. Не знаю, щось вдома мені скучно трохи. І тим більше я коли виїжджаю вдома, мене люди мої питають, які залишаються тут. Можна сказати так, без нагляду. І трохи буває, переживаю за них. Ти велику відповідальність за них відчуваєш? Так, так. При кожному виконанні буде завдання, я за це, ну, велику відповідальність за них несу. І переживаю за кожного так же саме, як, навіть мені кажуть, більше за себе. Більше, як підлеги, да, родину. По суті, ну, так і є родина. Тому що бували такі ситуації, що мені кажуть, не кожен близький родич так зможе допомогти, як, наприклад, вони. Тобто, сім'я. Завдання було поставлене, це здійснити до розвідку населеного пункту, зайти в населений пункт, зачистити його, укріпитись на позиціях і ждати підходу вже, коли зайде дружні сили наші, тобто піхота. Так, як ми, в принципі, зробили. Мали туди заходити ночі, але потім було прийнято рішення, що потрібно заходити туди тоді, коли нас там не чекають. І було прийнято рішення зайти туди в день. Нас ніхто не бачив, як ми туди зайшли. Зайшли ми трьома групами, тому що був з нами 131 розвідувальний батальйон група. І ми, як туди зайшли вже в село, розпочали зачистку села. І будинок за будинком ми зачищали. Буквально через два будинки ми зайшли, ну, в третій будинок. Там була сім'я, чоловік і жінка. Ну, такі вже люди пожилі. Вони ізначально не розуміли, хто ми такі і що ми там робимо. Доки я не сказав «Слава Україні!». Потім через три хати ми ще пройшли, почули звук генератора працює. Ми підійшли ближче, спостерігали там людей, ходять по дворів. І мною було прийнято рішення робити наліт на даний будинок. Підійшла друга наша група, яка працювала на нижній вулиці. Вона почала прикривати мене. І ми на підході вже до воріт, я вже майже був одною ногою в дворі. І там якраз з воріт, буквально метрів п'ять, був підвал. З підвалу вийшов противник. Вже в жіночому халаті з підносом. Він нас там не очікував, він нас там побачить. І на слова, що, ну, все, здавайся, він кинув піднос і хотів втікти. Втік? Ні, не вдалося йому втікти. І в цей момент з підвалу вибіг ще один противник з пулеметом. Зав'язався бій, ми відступили. Потім, коли вони притихли, в мене була друга спроба туди зайти. Ми опять на підході розпочали заходити і, скоріше за все, що там з городу прийшло підкріплення. Моєму бійцю пуля пройшла по підбородку сквозна, і за чого ми зразу 300-й був. Ми його відтягнули до нашого медика. І медик надав їм там першу медичну допомогу, боєць відмовився від евакуації. Перемотаний, все, продовжував виконувати завдання. Попав, красавчик! Давай! Давай, хуярно! Ми здійснили переміщення буквально через 5-6 хат назад. Там був розрив між будинками. Ми хотіли перейти на наступну вулицю, на городи. І в цей момент появилась машина Славута. І оттуда їх, в цій машині сиділо два чоловіка. Один сидів за рулем, і один сидів, виходить, у нього в багажнику не було стекла, і він з багажника сидів, виглядав, розділявся, вони їхали по вулиці. Але так як вони дуже різко появились біля нас, у нас вже не було часу реагувати, там їх брати в полон там, чи ще щось.
Вони буквально вже були метрів, ну, 20 метрах від нас. Приходилось їх зразу на ходу знищити. Один цей, що з багажником, він зразу випав на асфальті. А той, що за рулем, він ще метрів 100 проїхав. Потім він сидів там ще хвилин з 10, кричав, я русський, там, я ранений, мені потрібна допомога. Він просто не знав, що, ну, що ми там є в селі. І потім він вийшов з цієї машини, підійшов до тої групи, яка знаходилась. Там далі сиділа, слідкувала за будинком. Він туди до них підійшов, але там такі поранення були у нього, несумісні життя. Біжіть з тої сторони, блядь! Перелазь за борт сюди! Перелазь! Быстро перелазь! Крою! Давай, сука! Кацап, блин, уже подходит. Давай, нахуй! Крою! Давай, сетку перелазь! Без оружия! Ранять. Він ще буквально, може, хвилин 5 у них там побув, вони йому надавали першу медичну допомогу, але так як в нього там і в голові була куля, і легені були простреляні, руки там були простреляні, ну і скончався, ми так і не змогли його врятувати. Ми через дорогу навпроти, ну так буквально лівіше від нас, побачили рух на дорозі. Побачили, що там противник. Теж почали їм говорити, що все, здавайтеся. Вони забігли в хату. Десь приблизно там чоловік до 10, мабуть, їх було. І бачили там з віком. Вони щось острелювалися, там щось кричали вони. І просто ми там пару раз туди стрельнули, там з РПГшок. І потім оказалося, що в тому будинку у них був склад з БК. Ну, тобто, там уже ми не винуваті. Ми не хотіли здаватися. Вони там всі загинули зразу. Потім почала працювати їхня артилерія по селі. Били по хатам. Їм було там все одно, що там є гражданські люди. Ми били просто куди-небудь, чисто по селі. І десь ми до 18.00 ми там побули. Потім була ще одна попитка штурму того будинку першої, там де в них штаб був. Ну там вже не було нікого. Ну як були, то там вже були тільки дві сотні. І приблизно до 18.00 вже почала заходити наша піхота в даний населений пункт. І почала займати рубежі. І на цьому наша задача була виконана. Наступний день вже були перехвати радіорозмов противника, де вони там якийсь, походу, старший, наверное, кричав на когось, бо каже, що сусідній колхоз уже не наш, так як він сказав, що зайшли днем 20 чоловік, їх тупо всі проїбали, вони зайшли в тупую, розмотали всіх нахуй. Ну, тобто це прямий текст, який був перехват. Була інформація, що в загальному наша робота піхоти і артилерії на той момент це було знищено близько 40 чоловік противника.